У травні 2018 року Служба безпеки України повідомила, що викрала мережу контрольованих Росією медіа-структур. За інформацією слідства, в Україні функціонував великий пропагандистський прес-центр, що брав активну участь у гібридній війні проти нашої держави, ще починаючи із подій у Криму 2014 року. Мова йде про незареєстрований підрозділ російського інформагентства «Росія сьогодні» РІА «Новості України», який працював у самому центрі Києва, на вулиці Шота Руставелі, 16. Очолював його Кирило Вишинський, чия кримінальна справа стала однією з найгучніших у 2018-2019 роках. Установлено і задокументовано про те, що навесні 2014 року Вишинський отримав завдання виїхати до Автономної Республіки Крим для проведення підривних інформаційних акцій. Схоже, що з завданням Вишинський впорався на ура. Під час обшуків у нього знайшли паспорт громадянина Росії, а також державні нагороди, зокрема медаль Російської Федерації за повернення Криму і медаль за службу Отечеству. Останньо Вишинському вручав Олексій Громов, заступник голови адміністрації президента Росії. У матеріалі «Справа Вишинського. Факти, люди, схеми» ми дослідили, як здійснювалося фінансування роботи прес-центру Вишинського в Україні. Діяла схема фінансування дуже просто. Вишинський зареєстрував на себе у Києві ТОВ «Інтерселект», яке отримувало гроші з Росії через низку компаній-прокладок. За три роки філія «Росія сьогодні» отримала 257 тисяч доларів та 2 мільйони 135 тисяч євро. На жаль, лінія фінансування пропагандистського ресурсу в Україні так і залишилася недослідженою офіційним слідством. Чи ведеться окреме провадження про це – невідомо. На прикладі кейсу Вишинського бачимо, що можна побудувати схему майже законного фінансування цілої фабрики контенту, спрямованого на підрив держави. По суті, справу Вишинського почали розглядати в суді у квітні 2019 року. У серпні його відпустили з СІЗО під особисте зобов'язання. 7 вересня Вишинський та ще 34 особи, що були затримані в Україні, полетіли до Російської Федерації в рамках обміну. Схоже, що Росія була дуже зацікавлена у звільненні Кирила Вишинського. Через місяць після обміну Вишинського призначили виконавчим директором Міжнародного інформагентства «Росія сьогодні». Аудиторія Центру журналістських розслідувань добре знає справу колишнього голови апеляційного суду Криму Валерія Чорнобука, який підозрюється у державній зраді. Нагадаємо, Валерій Чорнобук у березні 2014 року сприяв переходу кримських судів на судочинство за законодавством Росії. Про що й розповідав в інтерв'ю Центру журналістських розслідувань. Суды работают без изменения графика после референдума и после закона о, в общем-то, принятии в Российскую Федерацию Республики Крым. Того ж дня Чорнобук провів заняття з кримськими суддями про норми Конституції РФ. Однак окупантам Чорнобук не згодився. Його крісло віддали іншому колаборанту, який мав підтримку Аксьонова. І на початку квітня 2014 року Чорнобук повернувся до Дніпропетровська, заявив про вірність Україні, а в липні указом президента Петра Порошенка переводом із Криму був призначений суддею апеляційного суду Дніпропетровської області. Кримінальне провадження у його справі, відкрите за публікаціями Центру журналістських розслідувань ще у 2014 році, було заморожене у кримському управлінні ГПУ, яке згодом ліквідували. У 2018 році прокурор АРК Гюндус Мамедов переконав генпрокурора Юрія Луценка передати справу Чорнобука Кримській прокуратурі. У липні 2018-го прокуратура повідомила Чорнобуку про підозру в державній зраді. І екс-суддя подався у біга. Затримала його в листопаді у Києві. У квітні 2015 року Служба безпеки України затримала колишнього депутата Верховної Ради Криму Василя Ганиша, який був тоді підозрюваним у державній зраді. Піймали Ганиша, коли він намагався потрапити на материкову Україну через КПВВ «Каланчак». За версією обвинувачення, екс-депутат скоїв два діяння, які слід кваліфікувати як державну зраду. Перше. Прокуратура Криму вважає, що 11 квітня 2014 року Ганиш в сесійній залі кримського парламенту проголосував за так звану Конституцію Республіки Крим. Друге. Участь підсудного у виборах до міської ради Феодосії, які проводилися 14 вересня 2014 року за російським законодавством. Я не вчиняв ніякого злочину. Це я... для мене було просто шоком, коли мене затримали. Ну, що сталося, то сталося. Після затримання Василь Ганиш провів понад 9 місяців у СІЗО. Потім його відпустили під домашній арешт. Він нікуди не втік, а ходив на суди, які врешті скінчилися вироком Дніпровського райсуду Києва. У листопаді 2018-го чоловік отримав 12 років позбавлення волі. Наразі вирок не набув законної сили, оскільки захисники подали апеляцію. Справа Ганиша унікальна в своєму роді. Він відмовився визнавати свою провину, відтак може отримати цілком реальний срок позбавлення волі, на відміну від інших кримських чиновників, які пішли на угоди зі слідством. В результаті їм змінили статті обвинувачення на більш м'які, і посадовці отримали умовні терміни. Наприклад, депутат з Євпаторії Сергій Осмінін.
Його звинуватили у Держзраді за статтею 111 Кримінального кодексу через обрання до так званої Євпаторійської міськради вже після окупації Криму. Після того, як Осмінін повністю визнав провину, статтю обвинувачення йому змінили на м'якішу – 110. Вироком Деснянського райсуду Києва Сергій отримав 3 роки умовного терміну. На тому і все. Наразі у Києві слухається справа так званого міністра охорони здоров'я Криму Петра Міхальчевського. Йому вже змінили запобіжний захід на особисте зобов'язання. Цілком можливо, що він також відбудеться умовним сроком.